Так, поки що дивіться, чи є у вас якісь питання до цього всього. Почему можно брать производные в полях характеристики 2? Не можна. Вихідна вимагає чого? Непереднього переходу, так? У нас кінчені дискретні структури. Тому ми не беремо похідні. Ми дивимося, які співвідношення були для кривої навколо дійсних чисел, а там ми брали похідну, так? От беремо, виписуємо аналогічні співвідношення, тільки без похідної. Тобто це все, це ну так, я так, просто якесь перетворення роблю, так? От. Так, ну воно виглядає як чорна магія насправді. От, щоб цю чорну магію розвіяти, ну, треба ще один семестр. Тобто, ну, щоб чітко ввести, що таке еліптична крива, що, як вони пов'язані з модулярними формами, от, як будується групова операція, чому вона саме так будується, які там співвідношення, яка класифікація кривих, як виглядає група точок, яка в неї структура, там теж залежить від. Як будувати криві з великою кількістю точок? Ну, це теж важливо. Так, щоб там були ще точки великого порядку. Це теж важливо. От. Поки що те, що більш-менш просто довести, я довожу. А деякі речі, ну, треба сприймати як чорну магію. От, похідна рівна у полі, скінченому полі характеристики 2 – це чорна магія. Ось. Але вона повинна працювати ось так. Чому? Тому що якщо підмінити поле на поле дійсних чисел, все повинно зберегтися. Тобто воно просто будується за певною аналогією. От. Так. Ну і давайте на самісінький останок розглянемо поле характеристики 3. Значить, операції додавання та подвоєння точки я з вашого дозволу або навіть без нього, залишаю вам якості лекційної вправи. Якщо ви зрозуміли, що відбувалось тут тричі, ви зробите це і в четвертий раз. Ось. Тобто формули для додавання точок у кривих над полями характеристики 3, будь ласка, зробіть самостійно. Я єдине, що можу вас заспокоїти, якщо ви це зробите неправильно, все одно такі криві у криптографії не використовуються. Ось. Тому ви не відчуєте якогось ефекту в цьому в подальшому. От, значить, а от з умовою гладкості там це цікавіше. А, так. Пам'ятаєте, що на відміну від трьох інших випадків, які зводились до певних чисельних співвідношень, тут у нас умова гладкості формулювалась словом. Так, що у нас ось це рівняння не повинно мати кратних коренів. Так? Значить, дивіться, якщо ми розглянемо знову загальне рівняння кривої в такому вигляді. Ну, переніс в інший бік, не так важливо. От. І беремо від нього частинні похідні. Значить, якщо брати по x, то тут буде цей мінус виноситься. Буде 3х квадрат плюс 2ах плюс b, так. Причому це 3х квадрат дорівнює нулю, взагалі кажучи, але поки що я його тут залишу, щоб перед глазами. От. А якщо брати похідну по y, то буде просто 2y. Так. Ну і дивіться, як це запишу. Я ось це запишу як f від x. Так. І це буде мінус похідна х, яку я наразі намагаюсь перетворити у нуль. Так. А оце 2y, яке я намагаюсь перетворити у нуль, ну, фактично кажучи, y повинен бути нулем. Так. Бо двійка не нуль, відповідно, в неї можна скоротити. Так. А якщо y дорівнює нулю, то це означає, що f від x також дорівнює нулю. Бо бачите, співвідношення дуже просте. y квадрат – це f від x. Якщо y 0, то f від x також дорівнює нулю.
І бачите, якщо ця система розв'язується, то точка X, яка відповідає координату з цієї сингулярності, одночасно є коренем функції f від x та її похідною. А пам'ятаємо, що якщо у вас є поліном, якесь число є одночасно і коренем його, і коренем похідної, то це корінь кратності щонайменше 2. Пам'ятаєте? Викладочка. Ось. І відповідно, якщо ви кажете, що у вас немає кратних коренів, то ви тим самим стверджуєте, що у вас ваша функція і похідна не мають спільних коренів. Бо спільний корінь був би обов'язково кратним. Ну, власне, і все. І так формулюються умови гладкості для кривої надполеної характеристики 3. М'я? Ось. Ну, знову, формулки виведіть, будь ласка, самостійно. Так, ну, а на цьому лекційну частину завершуємо. Питання у вас є, які-небудь? Нема. Та відпустіть нас, дядечко. Все. Наташа, вирубай.